Аби з'ясувати, чи знають люди про пільгове зубопротезування, відвідали Хустську районну стоматологічну поліклініку. Не чув. Не чула я про таке. Не знаю, я не чув таке. Чув їм та й дуже знаю, я сам пільговик. Он прийшов їм за пільгами протезувати зуби, дуже не боляти. Прийшов їм, каже, треба зняти рентген. Щоб зняти рентген, у нас нема, каже, такого. Як нема? Чого? О, нема, бо десь комусь віддали. Ідіть у часну. Скільки у часну? 160 гривень. Стоматолог-ортопед уточнив на прохання знімальної групи, які саме послуги надаються пільговикам безкоштовно. Не зубопротезування, то, ну, в принципі, ми і протезуємо. Тобто, ну, то входить, то вже такі етапи протезування. Препарируєш зуби, далі знімаються отиски, але до того людина повинна бути санована. Повинні зуби бути вилікувані всі на після того вже, які по показанням. То безплатне зубопротезування передбачає лише протезування недороговартісними матеріалами. Якщо вже, скажімо, металокераміка чи навіть композитне покриття, людина основне не платить, а лише за роботу покриття. Або якщо раніше було протезування із золота або срібнопаладів із плави, то тоді вона повинна оплачувати. Програма поліпшення стоматологічного здоров'я населення розроблена на 2013-2017 роки і передбачає надання послуг зубопротезування пільговим категоріям населення Хустщини. Категорія А, де кошти передбачені повністю за рахунок держави, покривається зубопротезування, і вони проходять зубопротезування позачергово. Це мається на увазі, якщо людина пільгової категорії А прийшла до нас в поліклініку, вона зразу сідає в крісло, якщо відповідно підготовлена, і зразу протезується. Друга категорія – це першочергове завдання. Фінансується програма за рахунок обласного бюджету населення категорії А, з районної скарбнички обидві категорії пільговиків, а з фонду чорнобильців – відповідно чорнобильці першої-другої категорії. З місцевого бюджету на 2016 рік було виділено 150 тисяч гривень. За ті гроші нам вдалося спротезувати 83 особи. І 83 тисячі було виділено із обласного бюджету. То ми запротезували за рахунок обласного бюджету 36 осіб. Із фонду Чорнобильського фонду запротезовано було 13 осіб на суму 24 тисячі 904 гривні. Згідно постанови Кабінету міністрів, пільгові категорії мають право на протезування. Визначається, ну, підхід йде індивідуально до кожного хворого, який має право на протез. Скеровується лікарем-стоматологом, який є на місці в селі. Якщо попадає людина до нього, там визначається, скеровується в місто, в районну поліклініку. На 2017 рік у районному бюджеті передбачили на фінансування цієї програми 170 тисяч гривень. Закупка матеріалу, закупка всіх інструментів, то вже ясно, що вартість їх вища. І тоді, скажімо, вартість тої умовної одиниці, яку ми клеймо, набагато вища. І тоді за ту суму коштів ми набагато менше можемо запротезувати людину. Абсолютно недостатньо, то зрозуміло, бо розумієте самі, що протезування – це дороговартісна процедура. І тих всіх, які її потребують і треба зробити, то недостатньо. Варто сподіватися, при наявності залишків коштів чиновники спрямують їх на програму пільгового зубопротезування, адже частка людей, які отримали ці послуги, дуже мізерна.